Слава Україні! Слава! Дивіться, я ще піднімав цю тему з приводу Народної Ради, яка у нас є в Чернівцях. До цієї Народної Ради входять тільки політикани. А політикани вже погрались в політику. Я думаю, це є досить. В цю Народну Раду вже сьогодні. Я хочу підняти голосування. Хто за, щоб Народну Раду були такі люди, як ви? Ніхто з політиків не буде, з депутатів. Прошу підняти руки за голосування. Я думаю, рішення прийнято. Ще одне. Хто за розпуск діючої народної влади, там де одні політики з опозиції? Підніміть руки, будь ласка. Це провокація. Яка це провокація? Друзі, ви бачите, я ще раз вас повертаю за те, що ви щойно говорив. Я вас дуже прошу, не допускаємо провокацію. Влада тільки хоче, щоб зараз ситуація вийшла з-під контролю. Вам не потрібно крові. Я прошу спокійство. Значить, так, я щойно повернувся з Києва. Я був на барикаді 2 дні. Я на першій лінії, я покажу вам зараз все, що ви побачите. Я не буду себе хаяти. Я вас прошу, покоріть. Ми люди Таїланди! Я вас закликаю! Я вас закликаю! Ви допустите провокацію! Я вас приходу сюди начальнику ВД! Значить, ще раз, у Народній Раді запрошується!